питання. Давайте подивимося ще дві модельки від Карарами. Volkswagen Bus T1. Це Samba. Volkswagen Kombi 1 пише. А це Volkswagen також Kombi 1. Це пікапчик. Давайте подивимося. Це модельки вже більш новіші. Передні фари окремими детальками, значок Volkswagen окрема деталька і дзеркала окремими детальками. Тут зроблено корпус з двох деталей. Кабіна оце біле окремо, де навіть видно, як вона тут роз'єднана. Ось іде з'єднання. І решта салатовий корпус – це одна деталька. Колісні диски гарно зроблені. З прорізами тут в диску, значок Volkswagen. Дно також пророблено непогано, двигун видно. Газовивідна система з срібним кольором виділена, так гарно, це видно. Тут значок Hornwheel, пише Volkswagen Kombi 1. Ось така машинка, в нього відчиняється задній борт. Задні фари вилиті разом з корпусом, тільки розфарбовані. Задній бортик відчиняється в нього ось так. Кузова чорного кольору. Ось такий пікапчик. А це мікроавтобусик. Так само. Газовивідна система окремим кольором, срібним гарно виділено, двигун чорний вилитий. Тут також видно, що верху це біле зроблене одною деталлю, а низ іншою. Значок Volkswagen окремою деталькою, фари окремою деталькою, дзеркала окремо йдуть. І бампер. Тут пише «Буліт 1960 рік». Зверху ще верхні віконця є оглядові, а це симулятор такий тент, ніби тент. Тут тент має зніматися в справжній машинці, і тут відкритий такий люк великий. Нічого в них не відчиняється. Ось такі модельки. Дякую за увагу. До зустрічі.